18:00 на годиннику у студії Світлана Русіна. Вітаю вас. Палац спорту восени почнуть будувати у Хмельницькому. Зведуть його на вулиці Прибузькій, 5/1В. Майбутній палац спорту розрахований на 2,5 тисячі осіб. Окрім критої арени для ігрових видів спорту, ескізом проєкту передбачено будівництво спортивно-оздоровчого комплексу. Орієнтовна вартість будівництва – 180 мільйонів гривень. З державного бюджету на його зведення на цей рік виділено 27 мільйонів гривень. Це має бути багатофункціональний заклад, тому що там і футбол, може бути футзал, може бути волейбол, баскетбол, гандбол, відповідно, можливо, проведення концертів, ну, але в першу чергу йшов акцент на те, що там мають бути ігрові види спорту. Ми подали ескізну пропозицію, відповідно, цю ескізну пропозицію ми розбили на дві черги. Одна черга – це сама спортивна споруда для ігрових видів спорту буде, там десь орієнтовно кошторис його буде складати до 90 мільйонів гривень. Відповідно, там будуть ці всі трибуни, будуть підсобні приміщення. І друга черга – це є фізкультурно-оздоровчий комплекс, який теж ми собі поки що бачимо, що він там теж потрібен. Це буде прибудова до цієї спортивної арени. Там будуть на поверхах розташовані тренажерні зали. І більше про палац спорту, який планують побудувати у Хмельницькому, дивіться у нашому випуску о 19 годині. Дві екопарковки з'являться у дворах хмельницьких багатоповерхівок до кінця року. Одна на Старокостянтинівському шосе 12, друга на Чкалова 13/1. Про це повідомив заступник начальника управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Володимир Путін. Минулого року облаштували перші дві екопарковки у дворах хмельницьких багатоповерхівок. Місця для авто з зеленою зоною облаштували разом із капремонтом прибудинкових територій на вулицях Курчатова та Кам'янецькій. Деталіше у сюжеті Наталі Сідової. Двір на вулиці Курчатова у Хмельницькому. Це територія будинків номер 3, 3/1 та 5. На облаштування у цьому дворі екопарковок з міського бюджету торік виділили 510 тисяч гривень. Вони ще не введені в експлуатацію. Тут не засіяна трава, але автівки на них паркують. На даний момент її не завершили і незручно. Так як жінка, і навіть якщо без підборів, наші ноги провалюються туди, ці бетонні дири. Хотілося б, щоб її довели до того стану належного, який повинен бути. І тоді, думаю, всім буде зручно користуватися. По-перше, машини від'їжджають, буде рости трава, все, що йде з машини, буде все накопичуватися в землю, в травичку. І це буде зручно і гарно в дворі, ну і зручно для користувачів, автовласників. Посадити траву на екопарковках у дворі на Курчатова планують через 2 місяці, каже заступник начальника житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Володимир Путін. Після того, як підрядник закінчить укладку асфальту. На будівництво екопарковки у дворах будинків по Кам'янецькій номер 47 і 45 з міського бюджету виділили 60 тисяч гривень. Нині тут зеленіє трава. Ця бригада, що тут робила, вона положила ці плити на пісок. Хоча нам обіцяли, що тут буде чи чорнозем, чи торф. От. І трава дуже погано росте, тому що розкидали трошки так цих сім'ян, але на пісок. І росте погано. Хоча якби тут був чорнозем, так як вони обіцяли, ми б поливали, а пісок чого поливати? Трава зазеленіла буквально 2 тижні, а вже скоро рік, як це робили. Зараз у Хмельницькому є 2 екопарковки у дворах будинків – на Курчатова та на Кам'янецькій. Ще 2 мають з'явитись до кінця року. Їх облаштують за кошти міського бюджету – на Старокостянтинівському шосе 12 та на Чкалова 13/1. По Старокостянтинівському ще йдуть проєктні роботи, тому тут важко сказати, по вартості ще конкретно не виділялись ці кошти. А по Чкалова 13/1, зокрема, парковки з них складають 410 тисяч. На Чкалова вже проєкт на руках, проходить державну експертизу, і після того, як буде державна експертиза затверджена, ми приступимо до робіт. За словами Володимира Путіна, екопарковки у Хмельницькому встановлюють, аби зберегти зелені зони у дворах будинків. Для того, щоб була і зелена зона, і місце для водовідведення, а також, щоб було місце для паркувань, тому що або одне, або друге, то було придумано встановити екопарковку. Наталія Сідова, Віктор Кривий, новини Поділля Центр.
Обмеження руху великогабаритного транспорту ввели в області через спеку. У цей період машини повинні перевозити не більше 24 тонн вантажу. Такі обмеження діють з 10 до 22 години. Наступив літній період, піднімається температура, і в разі підвищення температури до плюс 28 градусів також вводяться обмеження на рух транспорту, щоб не попередити руйнування дорожнього покриття. Допустимі норми при плюс 28 – 24 тонни повної маси і 7 тонн на віз. Наша знімальна група виїхала у два населених пункти, де шляховики фіксують найбільше перевантаження автомобілів. Це село Пашківці Хмельницького району та селище міського типу Наркевичі у Волочиському районі. Наразі сюжет готується до ефіру. Подробиці розповість моя колега Тетяна Присикар у вечірньому випуску новин. На ЗНО з біології не з'явилися 124 абітурієнти з Хмельниччини. Про це повідомила методист Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. За її словами, на тестування з цього предмету зареєструвалися 2720 вступників. Наступне зовнішнє незалежне оцінювання відбудеться з історії України 6 червня. В області діятимуть 23 пункти тестування. На ЗНО зареєструвалися 5970 абітурієнтів. У звільництві та розпусті з метою наживи визнав винною працівницю масажного салону Кам'янець-Подільський міськрайонний суд. Про це повідомила референт апеляційного суду Хмельницької області Віта Франчук. У вироку суду йдеться, жителька Кам'янця-Подільського звела двох чоловіків для розпусти зі своєю знайомою, взявши собі за таку послугу у першому випадку 70, а у другому 50 гривень. Працівниці салону суд призначив покарання – позбавлення волі строком на один рік. При цьому звільнив від його відбування з однорічним іспитовим строком. У вироку зазначено, до заявниці слід застосувати закон України про амністію, оскільки вона має на утриманні малолітню доньку. 20-й міжнародний фестиваль моновистав «Відлуння» стартує завтра у Хмельницькому. Про це повідомив директор фестивалю Володимир Смотритель. Окрім українських артистів, у Хмельницькому виступлять актори з 7 країн світу – Азербайджану, Казахстану, Киргизстану, Косово, Литви, Молдови та Польщі. Триватиме фестиваль протягом 5 днів. Глядачам покажуть 9 моновистав, 8 – на базі єдиного в Україні стаціонарного міського монотеатру «КУТ». Ще одна вистава відбудеться в Хмельницькому. Обласному академічному театрі «Ляльок». Завтра фестиваль відкриє вистава актора Володимира Смотрителя «Акомпаніатор». У рамках другого міжнародного кінофестивалю «Бруківка» презентували пластиліновий анонс заходу. Його автором стала режисер-мультиплікатор Тетяна Ясінчук. Команди Вінницької, Тернопільської та Хмельницької областей стали учасниками зональних змагань з футболу «Шкіряний м'яч» серед 14-річних гравців. Турнір відбувся сьогодні у Хмельницькому. Усі учасники – переможці обласного етапу національної першості. Розпочали змагання команди Вінниці і Підволочиська Тернопільської області. Тільки що ми грали з командою з Підволочиська, ми виграли 4-0. Спочатку гра не складувалась, а потім… Тому ми піджали суперника і забивали голи. У нас бойовий настрій, хочемо перемогти цей турнір, поїхати на стадіон Лобановського грати фінал України. Суперник був не надто складний, але забивши нам перший гол, ми розслабились. Ми втратили дух. Ми могли вигравати, але склались такі обставини. І це була остання новина нашого випуску. Побачимось!